Важлива новина. Маркетплейси та інші онлайн-сервіси зобов'яжуть звітувати про заробітки клієнтів до податкової. Правда це чи ні? Вітаю вас, друзі, з вами Проходівська Світлана. Що це таке? На Міністерстві фінансів України 16 серпня з'явилася стаття в розділі «Новини». І тут повідомляється, що в Україні планується встановити обов'язок для всіх операторів цифрових платформ, тобто для будь-яких. Це будь-які онлайн-сервіси, таксі, нерухомість, маркетплейси, тобто все, де заробляють кошти фізичні та юридичні особи, і щоб ось ці онлайн-сервіси подавали відомості про доходи оцих фізичних та юридичних осіб раз на рік як звітність до податкової. Планується це робити щороку і зобов'язати усі платформи. Про це проводила 15 серпня засідання і обговорювала заступниця Мінфіна Світлана Воробей з представниками цих компаній. Друзі, посилання ось на цю новину напишу під відео. Якщо ви плануєте чи працюєте за цим маркетплейсом, вам потрібна допомога про просування ваших магазинів, зверніть увагу на мої книги «Etsy SEO 2024 українською» та «95 помилок на Etsy». Вони оновлені в цьому році. Якщо у вас є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Якщо потрібна допомога, посилання на книги та посилання на сторінку Мінфіна також під відео напишу. З вами була Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого!